Місцеві жительки, пенсіонерки Світлана Павлівна та Людмила Петрівна розповіли Суспільному. На вигляд жінці років 60. Ім'я її не знають. Телефонували до швидкої, поліції та адміністрації міської ради. Намагались підкласти під жінку принесені з крамниці коробки. Накрили її ковдрою. Дуже багато було людей. Була жінка, яка лежала на землі в лужі води, губи синющі, з рота йшла кров. Була біля неї її дочка, потім вийшов її і муж. Визвали скору, але скорої дуже довго не було. Мені прийшлося визвати скору. Я дзвонила туди на те саме і просила дівчатки, ну як можна швидше, нехай скора приїде. Жінка лежить на землі, холодно. Скора мені сказала, ми послали її скорою вже, дожидайтеся. Міліція сказала, що це не в нашій компетенції. Жіночці було дуже-дуже погано. Видно було, що вона буквально чуть не помирала. Зібралась велика толпа людей, люди хлюпали нас саме, чуть не плакали, а деякі навіть плакали, слухайте, тому що жалко було. І то, що жалко цю жіночку, а ще оце, що незахищеність наша. Ужас якийсь, чекати так довго скору допомогу, коли жінки дуже погано, це ж може відбутися з любим із нас. На підстанції швидкої допомоги Шевченківського району у цей час не було вільних бригад. Диспетчерська служба передала цей виклик на іншу підстанцію, повідомив телефоном керівник диспетчерської служби обласного центру швидкої допомоги Владислав Долинний. Це виявилася бригада номер 208 лікарська. Підстанції Олександрівського району. Виклик було передано на виконання та бригада прибула через 30 хвилин на місце виклику. Жінку було оглянуто, надано екстрену медичну допомогу і у ступеню середньої важкості жінку було доставлено до лікарні екстреної медичної допомоги міста Запоріжжя для динамічного спостереження. Цей випадок сьогодні обговорювали в оперативно-диспетчерському управлінні обласного центру швидкої допомоги. Повідомив Суспільному керівник центру Костянтин Малашенко. За його словами, одна з причин, чому так довго не їхала швидка – це велика кількість викликів, які не є екстреними. На них лікарі швидкої витрачають значний час. Я аналізував ті виклики, які були на Шевченківській підстанції в той момент. Більшість бригад була зайнята не екстреними викликами. Вони були зайняті виклики, де погане серце. Ми приїжджаємо, там абстинентний синдром. Дві бригади знаходилися фактично у людей, які зловживають алкоголем. З вчорашнього дня він не може піднятися з кроваті, викликає швидку допомогу, щоб вони підняли його з кроваті, прокапали. І бригада втрачає дорогоцінний час. Бросити цього пацієнта вона теж не може. Тому на улічний виклик поїхала бригада з жовтневої підстанції, яка теж трішки звільнилася з виклику. І була така затримка. І такі випадки, 1-2% таких випадків, він реально, це наша біль, і ми над цим будемо обов'язково працювати. Поки їде швидка, що робити? Треба чітко відповідати на питання диспетчерів, надавати лише правдиву інформацію. Якщо людина знаходиться в екстреному або критичному стані, повідомити про це, відповідаючи на питання. Диспетчер, а в нас вже декілька місяців працює постдиспетчерська підтримка. Він надасть рекомендації викликаючому, що треба робити з таким пацієнтом до приїзду швидкою. Ні в якому разі не залишати пацієнта одного. Пацієнт повинен бути під наглядом до приїзду швидкої, аби розповісти у подальшому, що трапилось з цією людиною. На час огляду та станом на сьогодні здоров'ю жінки нічого не загрожує, повідомив Суспільному Владислав Долинний. Ольга Ларіонова, Геннадій Корчененков, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.